шукали, це вже так ошиваєки, яку передавали і курили всім кошом. Були у кожного ще козака люлька на собі, якась така невеличка. Де все-таки деталі? Оце білі рівні зуби, зверхні щелепи, так, це буде. Ну і люди на картинах всі реальні. Ну, так, і Яворницький, і Рубець, і Тарновський, і Мартинович, дуже багато. Ну, все-таки, це вторая версія картини? Ні, ні, це перша. Другий варіант картини ось там. Ви побачите, перший зберігається в Російському імператорському музеї в Санкт-Петербурзі, як його придбав такий імператор, найдорожча це була картина на той час, 35 тисяч сріблів. А ось там другий варіант. Вона зараз розміром лише трошки поступається ці, оригінал цієї 3x2 метри. Трошки менше, але в Харківському музеї не зберігається, бо вже була передана з Третьяковської гори. Там теж є Яворницький, але Рєбін уявив його у похилому віці. Цю картину він мав 11 років. І він її стільки разів перемальовував, що йому вже це набридло, вимальовувати кожен образ. А другий варіант картини він написав менше 5 років він його писав, і писав вже просто по пам'яті. І вона дуже відрізняється. Багатьом людям подобається, і кажуть, самому Рєбіну більше подобається другий варіант, тому що він емоційний, яскравий, і той забрав його до свого музею, і він був російський. Третій варіант картини. Його передали у 1927 році. Ні, в них є сама картина, заробила на досвідчення. Ні, не тому, в цьому є зал. Це творчості Рєбіна. І сподіваємо, що у 17-му році нам вдасться продовжити саме Дружба. Зіла, що ти робиш?